Фармадол. Таблетки від головного болю. Я починаю все своє життя спочатку. Де, як не на голосі, краще це зробити? Привіт, я Марія Рак, мені 32 роки, я з міста Києва, і це моя перша омріяна сторіс на голосі країни перезавантаження. Я брала участь у першому сезоні «Х-фактору» і там зайняла друге місце. І була впевнена, що зараз моя кар'єра взлетить вгору. Але я дізналася, що я вагітна. Я вирішила, що я стану супермамою. І коли у мене з'явилася дитина, я, звичайно, дуже занурилася у материнство. На той момент я втратила в себе віру, як в музиканта, як в артиста. І зараз про це жалкую, звичайно. Тепер, коли в мене підріс такий чоловік і так мене підтримує, я готова повернутися на сцену. Так, мам, вперед! Женя підростає, і тепер було б гарно, якби у Жені мама стала зіркою. Було б дуже класно. Як би вас не відкидало назад, завжди є другий шанс, аби повернутися на свій істинний шлях і здійснити таки свою мрію. Яка красива наша мама, талантлива. Машенька, вот и все. Привет, Маш. А вы знакомы? Мы с Машей вместе участвовали на X-Factor'е в 2010 году. Это был первый самый X-Factor. Я тебя сразу узнал. Да? Ну, сразу узнал. Спасибо. Потому что мы многое прошли тогда во время этого проекта. Твой вокал узнаешь из тысячи, твоя энергетика, она невероятна.
Я знаю, что ты сегодня работаешь на бэк-вокале у Жени Филатова, правда? Да, так и есть. Продолжаешь это делать. Но ты, в моем понимании, еще в 2010-м уже была сольной, крутой исполнительницей. Вот. Я очень рад, что ты нашла вот эту смелость, и ты молодец, что переступила через себя, проявляешь характер каждый раз и бросаешь себе новые вызовы. Ну, не была бы ты Машей Рак, если бы это было не так. Маш, рад тебя видеть. Спасибо, спасибо большое. Машенька, у мене є одне запитання. Діма, після того конкурсу, який пройшло 10 років, він сидить в кріслі наставника, він зробив неймовірний прорив в Україні, він став продюсером, він зробив те, що в нас ще не було в нашій країні. Чим займалася ти? Що тобі дав той конкурс? 10 років, Діма тут, ти стоїш там. Ну, ви знаєте, деяким людям не потрібна ніяка підтримка, так як Діма. Не всі в нього вірили, але він йшов вперед. А у мене навпаки, багато хто вірив, але я сама в собі дуже сумнівалася. І коли я втратила можливість стати класною співачкою, я вирішила стати мамою. І всі свої сили направила туди. У тебе дуже класний син. Я спостерігаю за вами в інстаграмі весь час. Дякую. Ти класна мама. Молода, молода матуся. О, бачимо. Привіт! Привіт! Женя, всі повернулись! Я думаю, Женя точно не сумнівався. Він дуже хотів, аби всі повернулись. Ось, клас. Мама зробила це, вона розвернула усі крісла. Вона герой. Я хочу сказати одне. Для Бека вас забагато. Як то кажуть, все однаково, що мікроскопом забивати цвяхи. Дякую, це дуже приємно. Сьогодні ти вибрала сильну пісню, навіть штовхаючи себе на амбразуру. Є такі. Ти йдеш ва-банк. Я граю так само по життю. Я завжди йду в ва-банк. У мене є сильні голоси. Якщо ти хочеш відчути справжню боротьбу і включити себе саме цією конкуренцією, я тоді запрошую тебе до себе. Це тільки для бійців. Дякую. Маша, я тебе дуже добре пам'ятаю. Я дивилася той сезон і вболівала саме за тебе. Дякую, Надя. Так. Дякую. Побачу. Тому ми з Ваню Сафаровим на п'ятому ефірі вилетіли. Дякую. Але я теж за Машу вболівала. А я протрималася до другого місця. Я засмутилася, що ти не перемогла, ти навіть собі уявити не можеш. Я рада, що ти сьогодні тут із нами. І ти знаєш, ти так змінилася, ти мені нагадуєш Пінк. І ти така стильна, ти як цунамі, як бурі, ти знесла просто свою енергію своїм вокалом. Тебе дуже не вистачає в українському шоу-бізнесі. Запрошую тебе. Дякую. Так, і що далі? Що мені тепер далі робити? Ти маєш обирати, до кого ти підеш. Так. Я розумію, але хочеться до всіх. А можна з усіма трохи попрацювати? Ні, боєць не може відразу з усіма змагатися. Боєць має думати. Ти маєш зараз вибрати. Дуже нелегко. І слухайте, а знаєте, що мені спало на думку? Я, коли дивилася «Голос», звичайно, його дивилася, тому що хотілося теж спробувати. І от ви ось тут займалися джемами. Ви співали всі з учасниками. Ви не хочете зі мною всі поспівати? А давай! Пішли, пішли. Оце я щось таке роблю. Ну що ж, ми Машенька, привіт, Умніця. Боже мій. Молодець. Привіт, Машенька. Привіт, вітаю тебе, молодець. Марія Рак на голос прийшла. Trap to you.
рифмы закончили. Маша, дякую. Спасибо за классный джем. Красотка, молодец. Выбирай сердце. І вийшло, що я за всіма попрацювала. І мрія на трішечки збулася. Дякую за те, що підтримали. Дякую вам за цей експеримент творчий. Ми тобі дякуємо за мотивацію, Маш. Обирай. Я розумію, що тобі зараз дуже складно. Нічого в книзі життя не відбувається просто так. Ти інтуїтивно відчуєш. І кожен з нас зрозуміє твій вибір, це однозначно. І він буде правильним. Тому ти не вагайся, кожен тренер дуже достойний. Дякую усім вам за ці дійсно цінні для мене зараз слова. І я обираю людину, з якою вже дуже давно хотіла попрацювати. Задовго до того, як це стало мейнстрімом для кожного виконавця. Діма, я йду до тебе. Маш. Незвично те, що ви були в одному конкурсі, і зараз Діма став наставником. Це цікаво. Я ніколи в житті не думав, що так можна. Це прикольно буде. Це реально цікаво. Дякую за вибір. Вітаємо вас. Клас, клас. Всім дякую за підтримку. До зустрічі. Круто, молодець. Діма, ну і знову крута, дуже крута. Цікаво. Обалдеть. Оце єдине слово, яке я тобі можу сказати. Перезавантаження життя повне. Ну доведеться пахати. Я готова до цього. Ласкаво просимо в голос. Я розумію, що мені дуже пощастило. І вдячний за вибір. Я думаю, він був дуже складний. Мені це складно зараз зрозуміти, тому що ми дійсно вийшли з одного шоу. Це був наш спільний трамплін. Діма, це нереально цікава ситуація. Яке цікаве життя. Неймовірно талановиті учасники, голоси яких перевертають душу. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі каналу 1+1. Та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.